Виконай дії. Мінус 11 додати мінус 4. Помножити. Мінус 11 відняти мінус 4. Розставимо порядок дій. В перших дужках додавання це буде перша дія. В других дужках віднімання це буде друга дія. Множення третя дія. Перша дія. Мінус 11 додати мінус 4. Згадаємо. Щоб додати два від'ємних числа, треба додати їх модулі і у відповіді записати знак мінус. Отже буде мінус 11 додати 4, буде 15. Мінус 15 друга дія. Мінус 11 відняти мінус 4. Щоб від одного числа відняти інше, треба до зменшуваного мінус 11 додати число протилежне від'ємнику. А число протилежне мінус 4 це буде 4. Мінус 11 додати 4. Два числа з різними знаками. Щоб їх додати, треба з більшого модуля відняти менший модуль. У відповіді записати знак того числа, чий модуль більший. Відповідь буде від'ємна. 11 відняти 4 буде 7. Другі, другі дії отримали мінус 7. Третя дія. Мінус 15 помножити на мінус 7. Щоб помножити два від'ємних числа, треба помножити їх модулі, і у відповіді буде додатнє число. 15 помножити на 7 буде 105. Отже, відповідь нашого прикладу 105. Діє виконано.